Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 2 квітня. Сьогодні дивіться про таке. У Золочеві відбулася екуменічна хресна хода. Школярі запитали жителів міста про екологічний стан. Чи вирішиться проблема житла сім'ї Грушецьких? Справу про конфлікт між священниками передано до суду. Що сталося у Золочівській райдержадміністрації під час робочої наради? Екологічне жахіття в центрі Золочева. На Золочівщині під буковими колодами загинув чоловік. Відбувся третій фестиваль духовної пісні «Душа моя прагне молитви й тепла». Громада висловилася проти львівського сміття, просять перенести Золочівське сміттєзвалище. Відзначено кращих працівників у Золочівському виробничому підрозділі ТЗОВ «Електроконтакт Україна». 2 квітня відбулася екуменічна хресна хода вулицями міста Золочева. Нашого українського народу цей образ є дуже чіткий, бо тому що наш народ є дуже побожний і дуже терпеливий. Як ми бачимо, багато ворогів хочуть цей образ в душі нашого народу знищити, зробити нас подібними до звірів, зробити все, щоб ми не мали гідності. Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під Христом. Щоб люди зрозуміли, що таке милосердя Боже. Я потім зрозумів, що милосердя – це велика сила. Це треба сказати ні гріхові, ні гріхові. Дати себе прибити до Христа. Ні пияцтву, ні зради, ні розводам, ні абортам. Хочу також закінчити цією хресною годою подякувати всім, хто докладав зусилля для того, щоб ця хресна подорога відбулася успішно. З метою проведення місячника екології у школах району учні Золочівської школи номер 2 імені Маркіяна Шашкевича провели відеоакцію «Екологія серед нас». В середньому мешканець великого міста щодня викидає близько 2 кілограм сміття. Підраховано, щорічно українці викидають 11 мільйонів кубометрів сміття. Відтак, воно займає 260 тисяч гектарів. Приблизно таку саму площу має держава Люксембург. Як ви вважаєте, що, на вашу думку, екологія? Ну, щоб менше мусору було, менше сміття всякого в нашому місті особливо. А як ви вважаєте, що може сприяти розвитку екології у нашому місті? Ну, щоб ми самі не робили того мусору, того сміття. Що ви скажете про екологічний стан нашого міста? Ну, типу, зараз чисто, але коли я зранку йду, то брудно, коротше. Яка екологічна ситуація у нашому місті? Ну, та в нашому місті ще так не можна сказати, що аж дуже погана, але як горять торф, горить, палять сміття, то трохи є засмічено. А чи ви готові сортувати сміття? Я його і так сортую. А як ви це робите? Ну, я живу на Заріччі вулиці, стараюся в кульки, я маю такий бачок, спеціальний купила, отой контейнер,
і стараюся не кидати все докупи, а окремо пляшки і так далі. Чи готові ви сортувати сміття, щоб покращити екологічну ситуацію міста? Готові. Яким чином ви б це робили? Як? Сортував в різні ті пакети, там, окремо пластик, там дуже, ну, я часто їжджу до Львова, там вже давно впроваджено. Тобто просто у нас потрібно, щоб влада якісь окремі контейнери на пластик, на скло, на батарейки, як у Львові. Що, на вашу думку, є екологія? Екологія, я скажу саме основне. Дуже велика вирізка лісів. Я би сказав, щоб масштабно вирізають ліси, тому екологія наша пропадає. Яка екологічна ситуація у нашому місті? Чесно, мені не дуже подобається, бо можна сказати вже, що дивлюся на смітники, переповнені, навіть вже йде розмова про той львівське сміття вже завозять до нас. Ну, доволі таке нестабільне становище для нас. Екологія – то чистота навколишнього середовища. Чи готові ви сортувати сміття? Ну як же ж, обов'язково, тільки за то. На вашу думку, яке ж становище екології у нашому місті? Дуже погане. То особливо видно після зими. 31 березня у Золочівській РДА відбулася зустріч мешканців будинку по вулиці Кривоноса, 9, місто Золочів, із представниками райдержадміністрації та громадської ради. Сьогодні ми вирішили зібратися по одному дуже важливому питанню. Воно вже тягнеться дуже довго. І знаєте, на превеликий жаль, я не бачу знову ж таки з міської ради нікого. Я розумію вас, абсолютно розумію, мешканці. Ви вболіваєте за долю тої багатодітної сім'ї, бо не може, діти не мають можливості ні навчатися, ні нормальних умов жити і так далі. Ми ініціювали це навіть на сесії районної ради, також ви були присутні, виступав батько Грушецький Володимир. Ну, чули, як воно все виглядає. Крім цього, ми збирали неодноразово і комісію, і різні наради, і ми в міській раді запропонували таких три варіанти. Що перше, розробити програму будівництва соціального житла у місті Золочі. Зрозуміло, що це не має лягати на місто, це всі мають долучитися, в тому числі і район, і районний бюджет. Друге питання. Ми просили, щоб вони винайшли можливість, тому що оскільки створений фонд і накопичені кошти, тимчасово винайняти житло. Третій варіант. Ми пояснили сім'ї Грушецьке, що сьогодні діє програма «Власний дім», і наші мешканці наших населених пунктів Золочівського району нею нормально користуються. Вони там живуть, самі бачите, то є страшні умови, то неможливо. Скажіть, будь ласка, на підставі чого вони там проживають? Вони самовільно зайняли приміщення? Чи вони мають якесь рішення районної ради чи міської ради? Районної ради рішення немає ніякого. В мене є лист, який тоді на сесії Грушецький зачитував, віддав нам такі листи, що там, значить, було звернення міського голови до асоціації інвалідів з проханням звільнити це приміщення. Та, ага. Звільнити те приміщення для тимчасового проживання сім'ї Грушецької. Ми діти є так, як ви знаєте, ширма. Щоб тільки отримувати за них кошти, бо в них є багато дітей. Та перш за все дітям потрібна якась любов, увага, і, ну, а тут взагалі нічого немає. Діти предоставлені самі собі. Розумієте, мами, не знаю, вона там час від часу появляється, я не знаю, тато так само. І то таке, знаєте, щось таке не відомо. Старший тепер почав водити своїх компаній, вони там п'ють. Нас там робиться притон. В тому приміщенні, то знаєте, то неможливо чекати і щось думати, гадати, як би Грушецьким предоставити якусь хату, щоб вони зробилися. Все ходили в міську раду, все взяли, і нічого не вирішувалося. Тепер ми зробили ОСВД, кури вигнали і просто кажуть, я вам гриньків дву і посадив, благоустрій зробив, а то всі ми зробили за свій кошт. Добре, що мають таке? А тепер будуть бігати, ламати то все, що ми поробили. Ні, давайте ми ще раз зберемося останній раз. Ну, міська рада, районна рада, Грушевський і ми. Якщо воно мирно не вирішується, тоді ОСББ подає суд на Грушевський. Ми тоді вже судом порядку. Домовилися. Якщо вони не погоджуються на ніякі приміщення, тоді так. Тоді вже ви видритимося на адвоката.
Справу про конфлікт між священниками, що стався минулого року у Золочівському районі, передано до суду. За процесуального керівництва Золочівської місцевої прокуратури слідчим відділенням Золочівського відділу поліції у Львівській області скеровано до Золочівського районного суду обвинувальний акт відносно одного із священнослужителів храму, що розташований у місті Золочів, який, перебуваючи в приміщенні однієї із сільських рад Золочівського району, на ґрунті раптово виниклих неприязких відносин наніс легкі тілесні ушкодження, що спричинили короткочасний розлад здоров'я іншому священнослужителю. Відповідальність за такі дії передбачена частина 2 статті 125 Кримінального кодексу України, санкцією якої визначено покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 1 року, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 2 років. Судовий розгляд триває, про це Золочів.нет повідомив заступник керівника Золочівської місцевої прокуратури, радник юстиції Роман Андрес. Нагадаємо, що цей прикрий випадок стався у селі Ясенівці Золочівського району. 31 березня під час робочих нарад у Золочівську РДА прийшли люди, які представилися журналістами, задавали незрозумілі запитання. Мене питання, чому Золочівський район відмовляється від інвестицій, які приходять в район? Ідея, яка вам була? Шановні мешканці Золочівського району, хотів звернутися до вас з приводу ситуації, яка склалася сьогодні у райдержадміністрації. Запланована була робота, проводилася нарада з головами місцевих рад, з агрофірмами. І в такій, я би сказав, нецивілізованій формі заходить відомі для мене особи, які представляються програмою «Самопоміч» від каналу 24. З питанням заявляють, що адміністрація, чи, можливо, я особисто блокую поступлення інвестицій у Золочівський район. Думаю, що сміливості не буде у сьогоднішніх журналістів, як вони себе назвали, відобразити на телебаченні те, що я їм сказав. Якщо ви є патріотами своєї держави, свого краю, то, будь ласка, допоможіть своєму політичному лідеру прибрати місто Львів, нашу столицю Західної України, від сміття. І до Великодних свят поприбирати все сміття, яке було розвезено по нашому району. І не тільки по нашому району, по Львівській області і по державі загалом. Хотів би сказати, що райдержадміністрація є відкрита до спілкування. Недавно я робив свій звіт, і можна було задати будь-які запитання. В нас протягом цього періоду, що я працюю в адміністрації, жодного разу не було знівельовано хоча б один дзвінок громадян чи письмову іншу заяву. Тому я вважаю, що це є дешеві політичні провокації. Я дуже прошу на них не піддаватися. Ми любимо наш край, і в нас все буде добре. Дякую. Золочів – екологічно чистий населений пункт. Отримали диплом переможця щорічного обласного конкурсу. Мерія хизується на фото відзнакою. Все би чудово, якби не той факт, що в центрі Золочева біля старого русла річки Золочівське бруд та нечистоти. Хто ж буде прибирати? Уклон має сюди. Ну, коротше, тако йде уклон. Вибачте слово, гамно в ріку. В загальному бентежить та річка, старе русло, за сараями засмічено. Говорилося з владою, були обіцянки, що приїде техніка, люди з ЖЕКу. Ну, кінцевий результат мешканців вийшло, а реакції влади нульова. Ну, так, в двох словах, хотілося б жити принаймні в тому чистому місті, хоча б місто вигравало два рази. Перше місце в області чи в районі вигравало, що саме чистіше місто. Ну, на жаль, воно не так. Набагато критичне становище і засмічення, по-перше, екологія порушується. Ну, в загальному втішного нічого немає. А скільки разів ви зверталися? Ну, ми звернулися перший раз, але в загальному то мала би влада контролювати, якщо саме чистіше місто в області. Я, на мою думку, так.
Мешканці вийшли з 8-ї години, так як нам повисилали брошурки, щоб вийти на ту толоку, а влада не відреагувала. 27 березня у Золочівському районі під Буковими колодами загинув чоловік. Правоохоронці встановлюють обставини події. У Золочівський відділ поліції 27 березня о 18:25 зателефонувала фельдшер швидкої допомоги, котра повідомила, що в лісі між селами Словіта і Метулин виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Встановлено, що 54-річний місцевий житель, який перевозив букову деревину, виїхав правим колесом на пагорб, внаслідок чого навантаження підвода перекинулось. На чоловіка впали колоди, і він від отриманих травм помер на місці пригоди. Тіло загиблого скероване на експертне дослідження. За фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють обставини події. 26 березня в приміщенні Золочівського районного народного дому імені Ігоря Білозіра відбувся третій фестиваль духовної пісні «Душа моя прагне молитви й тепла». Шостого березня у Народному домі села Зозулі відбулися збори громади Єлиховецької сільської ради у зв'язку із львівським сміттям. Роздавали обіцянки мешканцям сіл. Приїхав представник мерії Львова та міський голова Золочева. Люди одноголосно проголосували проти львівського сміття. Хоч би до Великодних свят, щоб одну машину прийняти в день. Хоч би одну машину в день. Після Великодних ми, якщо не придумаємо щось у Львові такого, ну, або нам дадуть кусок в Чорнобильській зоні, або нам дадуть десь на Яворівському полігоні. Вам не стидно, що ви сюди приїхали і розказуєте, що у вас сталася трагедія? Ви від пана Садового. Пан Садовий скільки на посаді? Третій термін. Ну, скільки то років? 15. 12. Яку він персональну пенсію дали? За 12 років. О, ви не скажете. І за 12 років ми не вирішили проблеми, правда? Ви не питаєте за нашу проблему, що в нас нема води, ви витягнули на Львів. Що все село тільки наше, яке я знаю, кожен глуплював на 30-40 метрів скважини, щоб була вода. Докинув труби, докинув насоси, докинув другий третій. Вам віддай ліс, вам віддай воду і ще привезіть сюди сміття. Ви просите якийсь пару копійок ви нам дасте, ви кого за нас дасте? Що ви дасте мені пару копійок ще? Ну ви зараз знайдете пару копійок дати на громаду. Якщо ви тих пару копійок на ту громаду, що маєте дати, не вложили в своє там благоустрій.
що про листа скаргу, який ми написали разом від мешканців села Зозулів. Мешканці села Зозулів не одразу зверталися в районну раду з листами і інші інстанції. Однак до нас відповідь приходила, що дане питання тільки розглядається. Я вам зачитаю лист. Голові районної ради Банаху, голові Золочівської районної державної адміністрації Володимиру Нідзельської, голові міста Золочева Гринькової, сільському голові Лиховицької сільської ради Крутних Оресту Броніславовичу. Скарга заява. Жителі села Зазулів в черговий раз просять вирішити питання щодо перенесення сміттєзвалища, яке знаходиться не менше за півкілометра від житлових будинків міста Золочева і села Зазулів та інших навколишніх населених пунктів, що призводить до важких захворювань громадян, а особливо дітей на алергічні хвороби, бо там ж таке є питання, що в нас кропля полять всім. То якраз коло свалки разом. На алергічні хвороби, на легеневі та інші хвороби. Крім того, виникає загроження ще ліптоспірозом через ризунів, що розмножується на сміттєзвалищі. Декілька років тому та ж навіть жителька села, повертаючись з роботи додому через гущура, заразилася цією хворобою, що привело до її смерті. З приходом весни нам знову доводиться очищати наші прибудинкові території, особисті господарства, поля, там і сільська рада допомагає, такі солдатики деколи приїжджають. Поля, ліси від сміття, яке вітром розноситься зі сміттєзвалища, немає ніякої огорожі. Також за свідченням очевидців, які з тої безпеки вирішили залишитися невідомою на сміттєзвалищі, в лютому та березні 2017 року поступило сміття з міста Львова біля 3 машин на тиждень. Нас цікавить, хто надавав цей дозвіл на укладення договору, а якщо його немає, то на якій підставі керівництво сміттєсортувальної станції, яке відповідає за поступлення та обслуговування сміття на сміттєзвалище, самовільно приймає сміття з міста Львова. От у мене 405 підписів, люди, які звернулися до мене і довіряють, я довожу і адміністрації Золочева, скоро рік закінчується, що у нас ми не хочемо вивоз сміття сюди. Люди з Зозулів, Лугу, Єлиховичів, Заріччя, як кажуть, водозабор від смітника має бути 1.5 кілометра. До Зозулів 300 метрів. І ви казали про щурів, про епідемію. Вечором шнурочком з смітника йдуть щурі до Зозулів. І як казали, що жіночка вже одна померла. Де то можна тримати в такій зоні той смітник? У нас тут вийде другий грибок. А в нас тут біля самого сміттєзвалища живуть багатодітні сім'ї, яких є по 5-6 дітей. Яких діти алергетики, яких діти хворіють. Скажіть мені, будь ласка, хто піде до тої мами і буде лікувати ту дитину? Вони по вартості, ми це обрахуємо, сільські голова, депутати сільської ради. Так би вони передали нам стовпці, сітку, і ми відразу стаємо. Ви можете сказати це? Які тут стовпці, про що мова? Як він вам файно, пане Гриньків, одів розові окуляри? 7 років назад ми звертались. Закриття смітника, бо воно незаконне сміттєзвалище і не треба було будувати. Не слухали, вклали, будують і тепер стільки, знов той рік звернулися, що про закриття. І знов кажуть, ви чули, що будуть шукати, чи знайшли новий полігон? Ви чули слова? Ні, ви не чули. Тільки ми вам зробимо, ще за ці гроші вам привезуть сміття, сітку обгородять, хоч вони мають добуток з того. Розумієте? То за ваші то все буде. Дякую. І як ви в розові окуляри фермерів, він мені прекрасно розказувати, дякую. А я ще не закінчу. Про яку довіру можна вірити чи ще щось? Уже, та зробіть друге місце, візьміть на Вороняки, раді Бога, там є глиняний кар'єр, добувається, і там не буде сточне води входити в ґрунт, бо той нормальний почв. Хто проти? Рахуй. 23 березня у Золочівському виробничому підрозділі ТЗОВ «Електроконтакт Україна» відбулося нагородження найкращих працівників за показниками якості та найактивніших учасників процесу постійного покращення. За реалізовані пропозиції працівники протягом року отримують премії, а автори найкращих ідей за підсумками року отримують ще й цінні призи. Такі маленькі привітання працівників, які найбільш подали своїх пропозицій,
найбільш реалізували пропозиції покращення, і також працівників, які доклали дуже багато зусиль для того, щоб «Електроконтакт Україна» працював і процвітав далі. Завдяки вашим ідеям на підприємстві з кожним днем покращуються умови праці, підвищується продуктивність та якість, здійснюється економія коштів, а також ми дбаємо про захист довкілля. Подаруємо шанс на життя Михайлу Кмицю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилося зібрати 99 тисяч доларів. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.